Що ти робиш? Денис. З'їв шоколадку? Смачно було? Зробила? Добре, папа. Та ні, він вже йде спати. Там дуже захмарилося, вітер дуже сильний. Дощ час від часу падає. Зараз сонце, але все одно буде дощ. Дружу, ти кусаєш чи ти лежиш? Хіба ти за того вже бургерки, бачиш? Окей. Це що, тобі шарики, га? Ай, я більше тебе не буду брати. Більше не робити, більше не робити, дружу. Это чисто.